2023 року страшна звістка надійшла до нашої громади. 30 січня 2023 року при виконанні чергового бойового завдання на сході України в районі міста Бахмут загинув житель нашої громади Буденейко Віталій Сергійович. Віталік народився 20 травня 1990 року в робітничій сім'ї Буденейка Сергія Васильовича та Суденейко Валентини Миколаївни, які з дитинства привили сину любов до рідної домівки, сім'ї, вітчизни, виховали відповідальною, доброю, щирою, доброзичливою людиною з великої літери. Віталій ріс працьовитим, наполегливим, відповідальним, небайдужим до своїх батьків, сусідів, друзів, однокласників, односельчан, колег по роботі. У 1996 році пішов до першого класу Пісківської школи, яку успішно закінчив у 2005 році, після якої продовжив навчання в Лофоцькому технологічному техніку Полтавської державної аграрної академії, набувши професію механіка-технолога. По закінченні технікуму з 2008 року по 2010 рік проходив військову строкову службу в лавах Збройних сил України. Після закінчення строкової служби служив та жив в місті Києві. Працював у патрульній службі, паралельно навчався в Київській академії Міністерства внутрішніх справ, яку успішно закінчив. Отримав військове звання лейтенант. По закінченні академії продовжив службу дільничим інспектором в одному з районів міста Києва. Віталій, будучи справжнім офіцером, чоловіком та патріотом нашої держави, пішов захищати кордони нашої вітчизни на сході України 26 липня 2023 року. Як досвідчений воїн, з перших днів брав безпосередню участь у зоні активних бойових дій на сході України. До останнього подиху, де б не був, куди б не закидала доля, жив, працював, служив чесно, добросовісно, самовіддано. І сьогодні, в цей зимовий, сонячний день, родина, друзі, знайомі, односельці, побратими зібралися тут, щоб провести останню дорогу з Буденейка Віталія Сергійовича, який був щирою, доброю, порядною людиною. Користувався авторитетом серед своїх друзів, односельців. Важко говорити в такій ситуації, знайти слова підтримки близьким покійного, мамі Буденейко Валентини Миколаївни, батьку Буденейко Сергію Васильовичу, дружині Тані та їх маленькому сину Максиму. Низько вклоняємося їм за те, що виховали гідно сина України, всією громадою приносимо їм щирі співчуття з приводу гіркої непоправної втрати. До останньої хвилини свого життя Віталій був вірним захисником нашої України. Віталій прожив коротке життя, але у наших серцях відвічно жити пам'ять про тебе, Віталію. Низький уклін, щира подяка тобі і твоїм побратимам за вашу відданість, безстрашність, що ціною свого життя бережете наш спокій. Хай земля тобі буде пухом, Віталій. Герої не вмирають. Слава героям! До слова запрошується міський голова Заводської міської громади Сидоренко Віталій Володимирович. У нас сьогодні звістка про загибель наших хлопців. Дійсно, цей важкий час, ця війна цього агресора зобов'язала нас захищати свою батьківщину. І ті хлопці, які зараз боронять нашу незалежність, заслуговують на шану і пам'ять. Віталік з Буденейка, дійсно, людина з великої літери. Він загинув в самій гарячій точці
фронт. Жалкуємо про смерть нашого героя. Він здійснив те, чого мав здійснити будь-який громадянин нашої держави, навіть більше. Він віддав своє життя за нас, за нашу державу, наш спокій. Слава Україні!